Ми вітання всім глядачам. Дякую, що ви з нами. Залишайтесь і надалі буде цікаво. Адже сьогодні в нашому об'єктиві заслужений артист України, композитор, співак та аранжувальник Олег Шак. Вітаю вас у нашій студії. Дуже дякую, що ви знайшли час і завітали до нас. Багато частину вашого життя займає творчість, так? І дивлячись вашу біографію, зрозуміло, що ваше життя дуже насичене, і за 20 хвилин ми точно не зможемо все розповісти, тому будемо говорити ми про найголовніше, найцікавіше. Добре? Скажіть, будь ласка, останнім часом, що відбувається у вашому творчому житті? Чому ви найбільшу увагу зараз приділяєте? Ну, оскільки ви самі правильно абсолютно сказали, що все моє життя – це моя творчість, це і моя професія, це і моє ремесло, тому все, що довкола мого життя – це творчість. Це, звичайно, і моя концертна діяльність, оскільки я сам автор, я пишу пісні і для себе, і для інших артистів. Працюю з кінематографом, пишу музику і пісні до кіно, до телесеріалів. Все в творчості. Я знаю, що у вас нещодавно вийшла нова пісня, так? «Падає сніг». Чи це вже давно було? Нещодавно, так? Ні, нещодавно. Нещодавно. Це... українська така дуже весела, гарна, така новорічна пісня. Давайте послухаємо, дуже хочеться. З задоволенням. Ця пісня була спланована для цих новорічних свят. Чомусь вона так надихнула мене на ці новорічні свята. Я написав музику. Вірші до цієї пісні написала чудова співачка Тетяна Доканіна. І от ми разом створили таку пісню. День минув, зірка в небесах знов наповнює добром світ в моїх очах. Загадай в цей час миру і тепла для нас, щоб вогонь у серцях не загас. Хай падає, падає сніг, як зоряний килим до ніг, різдвяною казкою нам на поріг. Хай падає, падає сніг, нам несе радість рік новий, не гаразди і біду забере старий. Віри, ніч надій, віри і чарівних мрій, ти теплом мою душу зігрій. Хай падає, падає сніг, як зоряний килим до ніг, різдвяною казкою нам на поріг. Хай падає, падає сніг, різдвяною казкою нам на поріг. Щасливого свята для всіх. Дякую вам за музику, за гарний настрій. Дякую вам. Можливо, наступне питання для вас буде здаватися трошки банальним, але завжди хотіла запитати у професійного музиканта, як народжується музика? Ось як народжуються діти чи тексти пісень, це якось ще зрозуміло, а якось музика народжується. Можете розказати? Абсолютно по-різному. На мене страшенно впливає пора року, чомусь весна. Я дуже добре пам'ятаю ці пісні, які я написав з цим першим сонцем. Хай це називається натхнення, хай це називається, я не знаю, ще по-іншому. Але дійсно, коли йдеш, і це перше сонце, яке втілює в тебе якусь спрагу до життя, до творіння. І деколи дійсно, от я їду за кермом, бачу це сонце, і вже мелодія якась крутиться в голові, я в студію сідаю, записую. Деколи в сні воно приходить. І в сні я хочу так запам'ятати цю мелодію, цю весняну мелодію. На жаль, просипаєшся, все забуваєш. А взагалі, я думаю, все життя творче, воно пов'язане з твоїми якимись думками, з твоїми мріями. І ці мрії, вони втілюються в цій пісні, в цю творчість. То Бітлз не обманювали. В сні таки може народитися якась музика? Так? Дуже багато. В сні дуже багато народжується. Але, на жаль, 99%, коли проснувшись, ти їх чомусь воно вилітає з голови. Хочеться схватити себе за цю мить в сні, хочеться схватити себе за цю мелодію. Ти розумієш, що ти спиш, ти розумієш, що ти проснешся, тобі треба це на нотки відразу записати. Але з цим потрібно народитись, мабуть, так? З таким талантом? Чи, а можливо, ось якоюсь важкою працею там ось досягти таких результатів? Чи талант він має бути все? Я завжди повторююсь словами одного видатного митця, філософа, який сказав, що талант
це всього-навсього перепустка велике мистецтво. Все інше – це праця, це навчання, це величезний досвід. Тому все тільки в праці можна здобути. Щодо видатних людей, я знаю, що ви знайомі з багатьма видатними людьми, так? Можливо, ви зараз згадаєте якусь таку зустріч, яка ось стала вирішальною у вашому житті, щось змінило? Ось цікаво послухати якусь таку історію життєву. Дуже приємно мені було співпрацювати. Це були такі короткочасні робочі якісь моменти, але це був і Роберто Лоретті, який був в мене в студії, записувався не Робертіно, а Роберто. Я тільки потім дізнався, що оказується, що Робертіно – це ще хлопчик, а Роберто – це вже дорослий дядько. Це і Мішель Легран, з яким вдалося за допомогою перекладача поспілкуватись про той же шансон, тому що він все-таки є основоположником французького шансону. Ми поговорили про те, чим відрізняється наш шансон від французького шансону. Є тільки те, що відрізняється він мовою. А головне, щоб в шансоні була пісня, була мелодія і була зрозуміла для душа. От тоді дуже багато людей, я так сподіваюся, що ще все попереду, і мені дуже буде приємно працювати з людьми, якими дійсно хочеться віддати свою душу, творчу душу, да, своє серце. І коли ти, знову ж таки, втілюєш це все в своїй пісні, і вони потім звучать, вони живуть, ти з них радієш, ти вважаєш себе щасливим. А коли ви виступаєте, ось той контакт з публікою, як його налагодити? Ви відчуваєте взагалі його, так, мабуть? Дуже, звичайно. Це, енергетику цю, так? В принципі, для чого артист і існує? Він існує для цієї публіки, для цього глядача. Все, що ми робимо, пишемо пісні, виступаємо, ми ж це робимо не просто так для себе, сидіти, бринкати на гітарі. Звичайно, і можна так, дружині, друзям поспівати, але коли ти виносиш от свою душу, її голою майже, ти кладеш так перед слухачами, показуєш це як своє дитя, свою нову пісню, як своє нове дитя. Звичайно, це дуже хвилююче. І я не вірю, коли кажуть люди, що вони виходять на сцену без хвилювання. Я думаю, що можна мати 50 років вже досвіду сценічного. Завжди хвилюєшся, тому що глядач – це є твій справжній об'єктивний критик і цінитель твоєї творчості. І, звичайно, ця енергетика, коли ти бачиш ці очі щасливі, люди прийшли для того, щоб тебе послухати, і якщо ти бачиш, що вони ще й цю мить вони щасливі, звичайно, ця енергетика вона тобі передається. Ти виходиш, ну, це не передати, мабуть, цей оргазм цього почуття. Дуже приємно з вами спілкуватися, але ж хочеться, щоб наші телеглядачі ще й почули ще якусь пісню таку гарну. Якусь дуже таку душевну. Душевну, ну, так, давайте, щось, може, ліричне таке. Ну, звичайно, в житті кожного артиста велику роль відіграє родина, сім'я, ну і, звичайно, дружина. Ти стала менше улибатися, моя любимая жена. Мне в этом нужно разобраться. Откуда грусть, зачем она? Откуда мелкие морщинки, что в уголках усталый глаз? И снова я смотрю на снимки тех давних лет в который раз. Моя любимая жена, мой самый близкий человек, я подниму бокал вина за то, что вместе мы навек. Я обниму тебя за плечи, когда останемся вдвоем, тебе шепну, еще не вечер, и мы с тобой еще споем. Как часто я в тебе искал и понимание, и заботы, лишь ты, любимая, ждала меня усталого с работы, за бесконечное терпенье, за грусть твоих прекрасных глаз. Я у тебя прошу прощения в который раз. Моя любимая жена, мой самый близкий человек, я подниму бокал вина
за то, что вместе мы навек. Я обниму тебя за плечи, когда останемся вдвоем, тебе шепну, еще не вечер, и мы с тобой еще споем, и мы с тобой еще споем. Дякую, дійсно душевна, така життєва правда, одразу згадуєш свою родину. Дуже приємно. Дякую. Йдемо далі, так? Я знаю, що вам випала почесна місія написати оригінальний музичний супровід спеціально для Папи Римського Бенедикта XVI. Розкажіть про це, бо дуже цікаво. Ми тут в Україні, а де Папа Римський, як така нагода сталася? Це були часи, коли на престол прийшов Папа Римський Бенедикт, німець. Оскільки я давно до цього співпрацював з німецькими продюсерами, композиторами, як аранжувальник з більшості, я писав симфонічні аранжування німецьким композиторам, більш класичні, академічні, тому чомусь продюсери німецькі, а вони безпосередньо влаштовували цю акцію. Акцію, в чому вона заключалась, Папа Римський Бенедикт, прийшовши на престол, він мав промову до німецької молоді в місті Кельні, до 800-тисячної аудиторії. І під це треба було написати оригінальну музику. Чомусь вони захотіли більше такої славянської музики. Вони звернулись до мене, попросили зробити триххвилинний такий трек для того, щоб туди покласти слова, вже були записані Папи Римського. Це не була якась промова така нудна, довга. Це були деякі вислови, деякі його лозунги основні, цитати. І таким чином вона була написана, звучала по всіх телеканалах Європи, безпосередньо по Німеччині. Звичайно, мені це дуже приємно, тому що, ну, на жаль, самим Папою Римським мені вдалося потримати його за руку. Але в творчості, я думаю, мені повезло з цим. Я на сайті бачила дуже багато відгуків таких теплих про вас, про ваші пісні, дуже багато побажань вам. А ось чи вдається вам знайти час для спілкування з вашими шанувальниками? Ну, на жаль, дійсно пишуть багато, питають про гастролі і та ж сама Росія, оскільки, ну, ще з давніх-давніх часів мої пісні лунають по російських телеканалах, по російських радіо, в Білорусі, по країнах СНД. Тому слухачі-глядачі, вони знайомі з моєю творчістю, вони пишуть, запитують. Ну, на жаль, в Росії я не гастролюю, я маю можливість зараз гастролювати тут з задоволенням. Хоча недавно я був вже вдруге і в Канаді, в українській громаді. Зараз знову вони запрошують десь після Пасхи, можливо. Тому, звичайно, спілкуватись вдається тоді, коли я буваю на місцях. Звичайно, мені дуже було приємно і в Канаді почути думки людей, що вони зараз думають про те, що в нас відбувається, як вони за це переживають. Звичайно, вони були на концерті, задоволені, сльозами на очах. Вічна ця ностальгія в них. Ну, а по Україні взагалі зараз, слава Богу, ну, як слава Богу, якимсь чином так сталося, чи історично, чи якимсь іншим чином, що люди чомусь повернулись до української пісні. Ну, не взагалі до україномовної пісні, а до українських виконавців, так? Чомусь почали слухати наших вітчизняних. І що раніше, дійсно, в нас було заполонено все, тобто ж російською естрадою. Я не хочу сказати, що вони погані, які вони не були, я до цього відношусь, як до творчості в першу чергу. Але оскільки зараз дійсно в мене є більше концертів набагато по Україні, ніж було раніше, і мені частіше доводиться слухати, говорити, і я думаю, що ми йдемо тою дорогою, коли ми починаємо розуміти і оцінювати наш продукт, вибачте, що я так кажу, за творчість, за пісню, але це так воно і є, коли ми повертаємось лицем до нашої культури і починаємо її шанувати, цінувати і нести. І ми, артисти, звичайно, ми тільки за обома руками для того, щоб людей якимсь чином
об'єднувати цим, та об'єднувати пісні, об'єднувати цією культурою, тому що що як не культура зберігає в людях якийсь такий загал, об'єднує людей, дійсно так воно і є. У нас ще залишилось 5 хвилин, хочеться ще трошки поговорити і музики послухати. То можна декілька слів про кіноработи, в яких музику і аранжування виконували? І хочеться ще поговорити про той міську цю пісню, так, яку ви виконуєте. Ось що ви можете про це сказати? Ну, про кіно взагалі це дуже цікава робота. Працювати в кіно, писати музику тоді, коли тобі вже режисер віддає відзняту якусь роботу, і коли ти бачиш, як ти за допомогою музики можеш навіть змінити якісь, розставити акценти правильні, доповнити головних героїв, просто насиченість якусь іншу зробити. Це дуже цікаво. Тому що це художня, це просто виключно художня робота. Також, звичайно, я пишу пісні. Ну, от одна, вже раз про музику говоримо, одна з пісень, яка мені дуже подобається, я її написав для себе, але пізніше так сталося, що цю пісню попросили в мене для одного телесеріалу. Телесеріал називається «Родні люди». І там була заголовна пісня, я написав музику. Вірші написав відомий, дуже талановитий поет Олександр Вратарьов. Ночь, акварель дождя рисует, ночь, старый город может нам помочь, и плетет свои сети дождь, может быть, ты ко мне придешь. Дождь, на мосту и на бульваре дождь, на асфальте и на листьях дождь. Ты на той стороне дождя, я еще не нашел тебя. Ты мой любимый человек дождя, я за каждый миг благодарю тебя. За каждый миг с тобой и без себя судьбу я благодарю. Ты мой любимый человек дождя, мне ни на кого не променять тебя. Нам друг без друга на земле нельзя, тебя навсегда люблю. Ночь, акварель дождя рисует, ночь, акварель дождя рисует, ночь. Каже, що сучасний ліричний міський роман став вашою візитною карткою. Чому саме цей жанр? Що вас приваблює саме в цьому жанрі? Я признаюсь, скажу вам чесно, що я взагалі не можу сказати, що це за жанр. Як правило, це роблять критики музичні, якимось чином це називають. Я це називаю пісня. Є пісня. В якому вона жанрі, ну, мені важко сказати, тому що, якщо, знаєте, тут як сороконожка, якщо ти будеш задумуватись, яку ногу куди лапу укласти, ти просто зупинишся і далі ні кроку не зробиш. Так само тут я над цим не задумуюсь. Головне, що це була пісня, і а ще найголовніше, якщо цю пісню ти чуєш, що вона звучить не просто по радіо, а десь співають люди її під гітару, там, чи просто без гітари співають, значить ця пісня пішла в життя, значить вона має душу, вона прижилась в душах людей. Це є пісня, оце є найголовніший жанр. Дуже хочеться для наших глядачів побажання від вас, для ваших шанувальників. Що ви могли побажати для наших людей? Ну, звичайно, з Новим роком, з Різдвом Христовим. І хочеться, щоб з цим дуже чудова зима, незважаючи на те, що дуже важко їхати, і дуже довго ми до вас добиралися за цього, але щоб з цим снігом, дійсно різдвяним снігом, що нам на поріг прийшов, в першу чергу, мир. Щоб в кожній родині ми відчували якийсь добробут, якийсь хороший затишок, щоб ми не мали ніякої нужди по чомусь, щоб нам цей Святий Миколай, який приніс цей мішочок на День Святого Миколая, щоб цей мішочок був з цими кишеньками, в кожній кишенці було і трошечки щастя, трошечки грошей, і щоб це ніколи не закінчилося, щоб ми себе відчували просто щасливими, по-справжньому щасливими. Щастя вам! Я вам дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Я вам бажаю завжди творчого неспокою, але спокою і миру в душі. На все добре. Дякую, на все добре. А глядачам я хочу нагадати, що сьогодні в студії музичний настрій створював Олег Шак, заслужений артист України, композитор та співак і аранжувальник. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось наступного тижня.